Треба знати рішотку хромовану, для того, щоб був доступ, щоб воно було десь стати на алюміній, достати по-людськи до мотора, щоб не літати, нагнути, щоб не зламати десь, вона дуже крихка. Вже в ній були тріщини, відломане одне вухо, видно, що стара поломка, і друге теж відломане, отут вухо. Для того, щоб зняти рішотку, виймається спочатку частини діфузора. Оці. От вони в нас є. Оця частина діфузора, воно все на пістонах. Ця частина діфузора, треба спецінструмент обов'язково для пістончиків. Підважується центральний пістон, виймається, отак. Такий спосіб, і виймається основний разом з діфузором. Отак. Діфузор виймається доверху. Тоді в обов'язковому порядку треба від'єднати ці кріплення, навіть якщо вони відломані, бо вони заважають. Виняти рішотку. Цей пістон сидить краще за всі. Видно, що зломане воно вже було давно. Рішотка знімається. Тут є защолки, нажимається. Вводиться спочатку всередину, а потім наверх. Цікавий спосіб. Акуратно, щоб не зламати. Отак воно знімається. Та рішоточка у нас тут. Голий бамбірок без рішотки. Можна ці вушка запаяти, можна не паяти. Камера стоїть на дістронік. Поки все.
Thank you.
Привіт, Саш. Ну дивись, бери її підйомник, можеш колеса привезти. Угу. Добре, добре. Є, є. Все, давай. А ты ёханый бабай.